Вітаю! В ефірі програма Віддзеркалення. Сьогодні ми поговоримо про підписання меморандуму між ХОДА та харківським антикорупційним центром. Наш гість Ігор Черняк. Добро вечір. Депутат міськради від фракції самопоміч, заступник голови правління громадської організації Харківський антикорупційний центр. Отже, Ігор, розкажіть, будь ласка, про підписання цього меморандуму, про мету підписання та про суть роботи антикорупційного центру. Добрий вечір всім. Насправді, те, що сьогодні відбулося, це є ну, як на мене, така певного роду знакова подія і для міста, і для всієї області, тому що цей меморандум, який сьогодні було підписано, було підписано між громадською організацією та власне органом виконавчої влади місцево. І е, це показує те, що на теперішній час е, має бути правильний формат взаємодії між органами влади і громадськими організаціями, коли е, власне. Вони мають не підпорядковуватись один одному чи залежати один від одного, да, Я маю на увазі зараз громадські організації, а вони мають допомагати органам влади в реалізації повноважень і досягати певної соціально важливої мети. Основною метою діяльності Харківського антикорупційного центру є протидія поширенню явищам корупції, і безумовно, однією з найбільш корупціогенних сфер є сфера публічних закупівель, тобто та сфера, де власне витрачаються державні кошти, тому що всі ми. Бачимо і звикли до чиновників, які одержують копійчану зарплату, як там касир у супермаркеті, наприклад, чи охоронець де-небудь на парковці, а самі купують собі літні автівки, відпочивають на дорогих курортах і так далі. Власне кажучи, все це є наслідок. А причина це можливість збагачення цих чиновників, і найбільше можливості їм дає саме розпорядження бюджетними коштами. Тобто, коли відбувається закупівля, ну я не знаю будь-чого, наприклад, цієї кружки, а її ринкова вартість там. 20 гривень, а вона купується за 50 гривень. Із цих 50 гривень, 30 гривень переплата. Потім чиновник одержує собі у вигляді відкату, там або 15, або 18, або навіть 20. І, власне кажучи, ось ця система кругової поруки бажано, щоб цим займалися правоохоронні органи, щоб правоохоронні органи розслідували і притягали до відповідальності. Але маємо те, що маємо, і та ситуація, яка є на сьогодні, вона свідчить про те, що правоохоронні органи поки що не здатні справлятися з цим явищем. І саме важливу роль відіграють різноманітні громадські організації. Наша громадська організація системно займається моніторингом державних закупівель вже протягом майже більш ніж двох років. Нам вдалося зекономити достатньо велику кількість бюджетних коштів, домогтися відкриття понад 30 кримінальних проваджень проти чиновників, але всього цього недостатньо, щоб навести повний лад. І в даному випадку важливе значення відіграє воля державних органів, які власне. З одного боку декларують е, необхідність боротьби з корупцією. З іншого боку, ми розуміємо, що саме в е, органах влади працює достатньо велика кількість тих людей, які саме цією корупцією займаються. І е, тому підписання цього меморандуму це може стати першим кроком для того, щоб саме почати системно змінювати ставлення до державних закупівель, і саме починати системну роботу, направлену на припинення цих корупційних явищ. А, тобто, хода, вам будуть надавати якісь документи, які ви будете перевіряти, так? Е, насправді, переважно більшість інформацій ми маємо з системи Прозоро. Е, питання в тому, що ми пишемо цілий ряд публікацій, але нам дуже важко домогтися реакції з боку чиновників на ці публікації. В даному випадку, після підписання меморандуму, Харківська обласна державна адміністрація буде, ну, скажімо так, ми будемо надавати цю інформацію офіційно. І відповідно будемо чекати на офіційну реакцію щодо тих можливих порушень чи зловживань, які можуть бути знайдені. Інший момент це те, що в Україні на теперішній час запроваджена система Прозоро. Я Думаю, багато хто про неї чув. Так, от ця система вона є однією з найбільш передових реально в світі, і вона визнається міжнародними експертами як найбільший здобуток е, взагалі українських реформ за останні три роки. Тобто, це дійсно те, чим ми можемо пишатися, тому що ця система вона дійсно суттєво мінімізує корупцію при здійсненні публічних закупівель, але вона працює. Скажімо так, недостатньо ефективно, чому тому, що відсутні у нас нормальні правоохоронні органи, і друге, тому що все одно, навіть при найбільш ідеальній системі, завжди залишається людський факт. Так, от цей меморандум він направлений на те, щоб мінімізувати ті можливі корупційні прояви. Які є, і е, обласна державна адміністрація виражає свою готовність приймати в цьому участь, тобто брати ті напрацювання, ті пропозиції, які має наша організація, і реально їх втілювати. Ну я наведу, умовно кажучи, е, такий приклад. Да? Е, є таке розуміння, як певний поріг, який визначений законом, з якого обов'язково проводити конкурентну процедуру. Це означає, що якщо товар чи послуга придбаються до досягнення цього порогу, то можна укладати прямий договір без визначення конкурентної процедури. Е, дійсно, законом певний, певна межа вона встановлена. Але дуже часто ми стикаємося з тим, коли договори підписуються. Ну, якщо законом встановлена мінімальна межа, наприклад, півтора мільйона, то договір підписується на 1 мільйон 499 тисяч. Тобто, е, фактично. Е, те, що мало відбутися через систему Прозоро, де мала бути конкуренція, віддається конкретному підряднику без проведення відповідного конкурсу. Підписанням цього меморандуму, ми встановлюємо певні конкретні показники, яких мають досягати сторони. І відповідно досягнення цих показників буде можливим, в тому числі за рахунок зниження обласною адміністрацією цього порогу для тих закупівель, які здійснює безпосередньо департамент обласної державної адміністрації чи районні державні адміністрації, що це означає? Що є межа, яка встановлена законом, але можна також рекомендувати замовникам обов'язково застосовувати процедуру конкурентну до тих закупівель, які є нижчими. Тобто, фактично, ми збільшуємо конкуренцію, і ті закупівлі, які раніше відбувалися в закритому режимі і в без конкуренції, учасники вони будуть проходити через систему Прозоро, що очевидно призведе до зменшення загалом ціни і е, конкуренції на ринку, тому що конкуренція вона якраз е, змушує учасники знижувати ціну. Якщо ти розумієш, що в тебе в будь-якому випадку цей товар. Придбають, ну мовно кажучи, за 200 гривень, то ти не будеш е, пропонувати ціну 180, Ти будеш пропонувати ціну 200. А якщо ти розумієш, що є поруч ще один твій конкурент, або їх навіть два чи навіть три, то в такому випадку ти будеш зменшувати ціну, і хто запропонує найкращі умови, той в результаті і буде постачати товар чи послугу. І е, найголовніше, що те, що ми бачимо сьогодні, ми бачимо бажання і волю обласної адміністрації на те, щоб запроваджувати ці зміни і робити їх реальними. Дякую вам за відповідь. Скажіть, а наскільки зараз є проблемою система державних закупівель і як багато бюджетних коштів може піти наліво? Ну, дивіться загалом, ця система, як я вже казав, вона достатньо має багато позитивних моментів. Але є негативні моменти, які пов'язані з тим, що, наприклад, можна встановлювати якісь абсолютно незрозумілі умови для тендерів? І відповідно за рахунок встановлення цих умов, так званих обмежень, відсіювати реальну конкуренцію. Ну я наведу приклад. Були такі випадки, коли департаменти освіти одних з районних адміністрацій Харківської області встановлювали вимогу щодо наявності досвіду не менше трьох років з перевезення картоплі для того, щоб поставляти картоплю в школи в дитячі садочки. Ну це абсолютно алогічна вимога, але вона прописувалася під конкретного. Замовник під конкретного підприємця, який приносив довідку: я маю досвід роботи понад три роки. От, будь ласка, у мене три роки тому був аналогічний договір. А чому три роки, а не один рік? А чому три роки, а не 15 років? Тому що це прописувалося під конкретну особу. І в результаті, якщо картопля на ринку має одну ціну, то наприклад для департаменту районного освіти вона поставляється за ціною в два рази вище. Аналогічна була історія, коли для того, щоб поставляти сахар, цукор до шкіл одного з районів встановлювалася вимога щодо обов'язкової наявності рефрижератору. Ну, для чого потрібен рефрижератор, щоб поставляти цукор, це теж ще питання. Але знову ж таки, в одного підприємця є рефрижератор, і він в даному випадку виходить як монополіст, тому що в інших немає. І він може поставляти за тією ціною, за якою він вважає, що це можливо. Тобто, в принципі, в системі Прозоро можна встановлювати, навіть не існує ідеальних систем, навіть ця система, яка є достатньо доброю, достатньо прогресивною, вона все одно залежить від людського фактору. І на даний момент задача це боротися з такими проявами. Тому що е, ми відслідковуємо уважно всю інформацію, особливо багато зловживань саме в сфері постачання продуктів до шкіл. А чому так? <кху> ну знаєте, тому що е, насправді е, так повелося, що це є достатньо закритий ринок, на якому є монополісти, які повністю цей ринок контролюють і які не дають е, реальним підприємцям займатися цією діяльністю. І е, справа в тому, що, наприклад, е, ті ціни, які іноді виникають, і за якими здійснюються закупівлі, вони взагалі ну здоровій оцінці і здоровому розумінню не піддаються. Були випадки, коли е, ну нещодавно вершкове масло для одного з районів Харкова закупалося за ціною 170 гривень за кілограм. Всі ми бачимо, скільки, за скільки можна придбати масло в магазині, і за якою ціною таке масло поставлялося. При тому в сусідньому районі ціна майже в два рази менша. Були історії, коли е капуста поставлялася по ціні 11 гривень за кілограм. Це вже в цьому році, і всі ми знову ж таки бачимо, це звичайна білокачанна капуста. Але хтось, ну знаєте, вражаючись такою мовою, робить капусту на капусті, да? тобто е за рахунок бюджету просто-напросто заробляються кошти. І в даному випадку, саме ми цю інформацію бачимо, ми її відслідковуємо, але у нас немає можливості змусити того чиновника, вибачте, таким не займатися. А у обласної державної адміністрації у підпорядкованих структур департаментів керівників РДА є така можливість, і саме для цього і підписаний меморандум, щоб та інформація, яку ми надаємо, яку ми публікуємо, яку ми будемо передавати обласній державній адміністрації, щоб на неї можна було офіційно реагувати. І я сподіваюся, що нам або вдасться суттєво змінити ситуацію, або просто-напросто ті люди, які цим займаються, ну в іншому випадку вони мають бути звільнені. Тому що е, принципова позиція, та яка декларується сьогодні е, обласною владою, це те, що корупція має бути знищена і викорінена. І відповідно такі випадки вони просто не мають право на те, що бути. Тому в даному е, контексті я вважаю, що цей меморандум він може допомогти якраз. Е, по вирішенню цих корупційних питань в області, тому що їх насправді дуже багато. Якщо в місті тут присутні журналісти, тут є багато громадських організацій, багато активістів, які займаються цими питаннями. То ми можемо від'їхати там 20-30-40 кілометрів від Харкова, і там, умовно кажучи, голова району, прокурор і начальник міліції це одна ОПГ, одна структура, і вони вирішують все, що стосується району. І в даному випадку я думаю, що і цей меморандум він також допоможе розірвати цю ситуацію. Інший момент, що дуже часто виникають проблеми пов'язані з тим, що люди, які займаються у відповідних державних адміністраціях цими закупівлями, вони просто не є достатньо фаховими. Це дійсно велика проблема, тому що дуже важко знайти в якомусь там районі, чи в якійсь там селищній раді, чи ще десь людину, яка буде дуже добре розбиратися в системі Прозоро, і в тому дійсно, ну якщо є нормальні помисли, в тому, щоб провести закупівлю, так щоб отримати якісний товар по якнайменшій ціні. І в даному випадку можуть допомогти наші спеціалісти, тому що у нашій організації є багато людей, які пройшли відповідні навчання в Києві, які сертифіковані і акредитовані відповідно міністерством економічного розвитку і торгівлі, яке власне запускало систему Прозоро і державне підприємство Прозоро, яке опікується розвитком цієї системи. Тому в межах підписання цього меморандуму ми будемо їздити по області, і ми будемо проводити навчальні програми, різноманітні тренінги для чиновників, які власне. Реалізують і працюють з цією системою на місцях, і тут безумовно також важлива допомога обласній державної адміністрації. Тому що ми розуміємо, якщо ми приїдемо просто так і скажемо, ми хочемо вас навчити, це буде одне питання. Якщо ми приїдемо і дійсно буде політична воля на те, щоб щось змінилося, то тоді прийдуть, вислухають і почнуть це впроваджувати. Ну і останній момент, який слід сказати щодо е підписання меморандуму, це власне. Те, що е, у нас в ньому закріплені конкретні цифри. Конкретні цифри, які ми протягом року маємо досягнути. Е, звідки ці цифри взяли? Справа в тому, що наша громадська організація Харківський антикорупційний центр, ми реалізуємо. Проєкт Європейської комісії по запобіганню корупції в сфері публічних закупівель на території Харківської області. Харківська область була вибрана Єврокомісією одним з пілотних регіонів, де реалізується цей проєкт. І це, власне, ті показники, які е, визначені як ідеальні для досягнення саме Європейської комісії в межах реалізації цього проєкту. Але їх реалізація вона матиме безпосереднє вираження в економії бюджетних коштів. Тобто у нас в меморандумі чітко закладено, що за перший рік роботи ми маємо домогтися економію бюджетних коштів в півтора рази. Тобто, якщо на сьогоднішній день вона складає за рахунок системи Прозоро 4%, ми ставимо собі мету, щоб ця економія складала 6%. А в числовому вираженні на відсотковому це. Не один мільйон, це десятки мільйонів гривень, які в свою чергу можуть бути витрачені додатково на об'єкти інфраструктури, тобто, умовно кажучи, дороги, лікарні, школи і так далі. Скажіть, будь ласка, а які схеми сумнівного характеру найбільш частіше використовують в органах самоврядування Харкова та області? Е, ну, дивіться, те, що я назвав, це перш за все оці всі е, ігри з тендерною документацією. По-друге, це, скажімо так, фіктивне таке проведення тендерів, коли на тендери заходять пов'язані між собою особи з попередньою змовою на участь в ньому, і відповідно ці особи потім і виграють. Ми писали безліч звернень. Я б зараз хотів навести приклад Харківської міської ради, де знову ж таки повертаючись в тему освіти і харчування для дітей. Де в дев'яти районах було проведено процедуру закупівлі е, дитячого харчування для шкіл, і е, сума закупівлі за дев'ятьма районами, вона більш ніж 100 мільйонів гривень склала. І, відповідно, е, конкуренцію на цих тендерах мало комунальне підприємство і фірма, яка безпосередньо пов'язана з керівником комунального підприємства. Більше того. Е, Ця фірма, один з засновників фірми, яка пов'язана з керівником цього комунального підприємства, за декілька місяців до цього дарує квартиру керівнику комунального підприємства. І вони, отаким от от дружним маршем, ці дві фірми <кій> заходять на тендери і скрізь перемагають. А реальні підприємства. В тому числі з іноземними інвестиціями, які, власне, перемагають в інших регіонах, які суттєво більш якісну продукцію поставляють для дитячого харчування і так далі. Вони не допускаються до участі з формальних підстав. Які це можуть бути підстави? Ну, знаєте, іноді, коли дивишся, чому не допустили підприємство до участі в тендері, буває дуже смішно. Ну, наприклад, немає всіх копій сторінок паспорту пустих. Ну, тобто там, де є якісь відмітки, е їх надали, а копії пустих сторінок паспорту не надали. Тому ми пропозицію цього суб'єкта, яка хай вона навіть буде на 500 тисяч гривень дешевше, на мільйон дешевше, на 2 мільйони дешевше. Ми її відвертаємо, а беремо іншу пропозицію. Іноді бувають взагалі анекдотичні випадки: це якщо говорити про міську раду, ось один такий приклад наведу. Комунальному підприємству. Трамвайне депо потрібно провести роботу з ремонту трамваїв. І вони говорять, нам потрібен документ, який підтверджує наявність досвіду у фірми-підрядника і персоналу. Приходить підрядник, три особи оформлено на фірмі, і каже: ми візьмемо на субпідряд інше комунальне підприємство, інше трамвайне депо. І от у них є навчені люди. І виграє цей тендер. Тобто, одне комунальне підприємство платить кошти. Інше комунальне підприємство виконує роботи, а гроші отримує фірма прокладка. І, от, власне кажучи, таких прикладів їх насправді достатньо багато. Це означає, що вибачте, з нашими чиновниками з тим, як вони звикли працювати, навіть коли найкращу систему запроваджується, завжди знаходять у ці лазейки для того, щоб викручувати свої інтереси, вставляти свої фірми і так далі. Саме тому дуже важливо на всі ці випадки правильно реагувати, щоб просто-напросто такого не допускати. І е, я сподіваюся, що е, підписання цього меморандуму запустить правильний процес взаємодії між владою. І представниками громадянського суспільства. І е, в даному випадку дуже важливо, щоб, скажімо так, те, що написано в меморандумі, воно не залишалося на папері. І я сподіваюся, що все ж таки е, воно буде реалізовано. Чому? Тому що, е, знаєте, коли ми тільки готували проєкт і ми е, е, включали ці от конкретні цифри в меморандум, було багато е, е, такого нерозуміння. А як же буде обласна адміністрація підписувати ці цифри, чи погодяться на те, що... тому, що показники вони достатньо жорсткі, і без реальної роботи їх досягнути буде дуже важко. І те, що він був підписаний сьогодні саме з цими показниками, те, що жодних зауважень щодо того, що дійсно треба цього досягати, треба е... знижувати до пороги, треба збільшувати рівень конкуренції, треба. Збільшувати обсяг коштів, які будуть йти саме по конкурентним процедурам, жодного зауваження з боку обласної адміністрації з цього приводу не було. І це вселяє надію на те, що дійсно буде воля нарешті навести лад в цих закупівлях. А скажіть ще таке питання: антикорупційний центр розпочав активну діяльність стосовно роботи комунальних підприємств. Чого ви вже досягли в цьому напрямку? Е, так, дійсно, це є достатньо великий такий пласт нашої роботи, тому що з одного боку ми активно займаємося діяльністю, пов'язаною з публічними закупівлями з іншого боку, це все ж таки контроль над діяльністю комунальних підприємств. І тут ми вирішили почати з міста Харкова. Справа в тому, що Харків у нас такий, знаєте, е, заповідник дрімучого віжества. Тому що у нас міська влада вона собі дозволяє вирішувати, які закони України для неї є прийнятні, які вона буде виконувати, а які закони є неприйнятними, і, і вона чомусь вважає, що їх виконувати не потрібно. Ще в 2016 році Верховною Радою було ухвалено закон про, скажімо так, відкритість діяльності комунальних підприємств. По цьому закону комунальні підприємства на своїх сайтах мають вивішувати повну інформацію. Пов'язану з статутом, керівниками, розміром коштів, які отримують керівники, відповідно, всі надбавки, премії і так далі, а також фінансову звітність. І цього найбільше бояться комунальні підприємства в Харкові. Тому що протягом певного часу у нас не було жодного підприємства, яке б відповідно таку інформацію опублікувало. Коли ми лише почали займатися цією темою, ми. Приходили в міськраду і казали, так давайте, прийміть таке рішення, чому <кій> в Києві, в Полтаві, в Дніпрі, у Львові цю інформацію публікують і все нормально. А чому у нас Харкові цю інформацію ховають? Що ж у вас там такого, що ви їх ховаєте? Нам казали: та ні, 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 ні. Ми не ховаємо. Ми приймемо, приймемо, приймемо. Але далі розмов справа не йшла. І тоді ми вирішили звернутися до суду для того, щоб в судовому порядку змусити підприємства. Опублікувати цю інформацію. Нами було обрано три комунальних підприємства: це Жилкамсервіс, Харківський метрополітен і комплекс по вивозу побутових відходів. Чому були обрані ці підприємства? Ну тому що, е, власне, до їх діяльності є багато запитань, і за послуги, які надаються цими комунальними підприємствами, харків'яни платять, по суті, щодня. Щодня їздять в метро, живуть в будинках, від будинків вивозиться сміття і так далі. І ось тут відбувається дуже цікава ситуація, коли знаєте, є така реклама, де кажуть: не всі йогурти одинаково полезні. Так, і з харківськими комунальними підприємствами не всі комунальні підприємства виявилися однаково закритими. Наприклад, комунальне підприємство по вивозу побутових відходів відразу ж опублікувало відповідну інформацію і сказало, що нема питань, ми все покажемо, все розкажемо. Будь ласка, приходьте, дивітесь, все у нас є на сайті. А інші комунальні підприємства, Жулкам і метрополітен, вони почали заперечувати проти цього. Чому? Тому що їм крайне важливо цю інформацію не показувати. Бо якщо ця інформація піде в публічний доступ, то буде зрозуміло, де і як наживається керівництво цих комунальних підприємств. Тому що у нас же як все дуже просто працює. Є органи, які мають контролювати виконання закону. так. Прокуратура, податкова, аудиторська служба і так далі, і тому подібне. Вони приходять, дивляться документи, щось там знаходять, в кишені собі отримують і йдуть. І все нормально, працюйте далі. Потім прийшли інші, і так само, і цю інформацію нікому не показують. А якщо ця інформація піде в загальний доступ, то вже відповідно прокуратура не зможе там чи будь-який правоохоронний орган прийти, взяти собі щось і піти. Треба буде на це реагувати. От, власне, тому так цю інформацію комунальні підприємства і ховають, і тому вони так вручаються навіть в судах, не відкривають цю інформацію з комуна з підприємством по вивозу побутових відходів. Ми в результаті уклали в суді мирову угоду, тому що вони власне виконали наші вимоги. Позов по комунальному підприємству ЖилкомСервіс було судом задоволено в повному обсязі, але наскільки мені відомо, «Жилкомсервіс» настільки впертий, що планує подавати на це рішення апеляцію. Позов по е, харківському метрополітену він зараз перебуває на розгляді в суді, і я скажу так, що е, по моєму особистому враженню, саме метрополітен найбільше нервує щодо оприлюднення цієї інформації, тому що насправді. Якщо вона буде оприлюднена, якщо будуть оприлюднені там ще крім звітів, мають бути оприлюднені договори, за якими метрополітен сплачує кошти кому і як він сплачує, то ми побачимо, що за великим рахунком, вся ця система Харківського метрополітену, вона на сьогодні працює на збагачення окремих осіб чи родин окремих осіб, пов'язаних безпосередньо з керівництвом нашого міста. Так, ще одне питання, якому антикорупційний центр приділяв багато уваги, це виділена виділена земель по схемі житлово-будівельних кооперативів. І після того як цим питанням зайнялася таки генеральна прокуратура, міськрада перестала виділяти за цією схемою землі. А то чи можна сказати, що це вже якась перемога? Безумовно, я вважаю взагалі, що припинення роздачі землі за кооперативною схемою є найбільшою перемогою діяльності нашого антикорупційного центру і взагалі одним з найбільших позитивних здобутків цієї каденції Харківської міської ради, взагалі всього міста Харкова. Справа в тому, що кооперативна схема вона дозволяла виділити ділянку абсолютно необмеженої площі в будь-якому районі міста. І за цією схемою було роздірібанено тут іншого слова сказати не можна. Найкращі місця в лісопарку Харківському, там, де зараз проживає народний депутат України Михайло Добкін, власне кажучи, його маєток збудований на землі, яка була роздана за кооперативною схемою. Більше того, він особисто. Підписував рішення міської ради, він тоді був міським головою, про виділення цієї земельної ділянки одному з житлово-будівельних кооперативів. Тому, власне, ця схема вона працювала так, що е, найвищі посадові особи міста Харкова не циралися особисто приймати в ній участь. І е, ви знаєте, іронія ситуації в тому, що в нас чиновники дуже люблять розказувати, які вони багаті, які вони успішні. У них супер успішні дружини. Діти їм дають кошти, щоб вони відпочивали. Ну, все прямо от, а вони самі чесні і святі. Але при цьому, ну якщо у вас такі успішні дружини, якщо у вас такі багаті родини, так купіть землю. Ну на що ви крадете землю? Там півтора гектари у міста. Якщо у вас це так добре, так купіть, заплатіть в бюджет і будуйте собі на здоров'я. І от, власне кажучи, те, що нам вдалося припинити цю схему, і те, що на сьогоднішній день прокуратура вже... Цілому ряду осіб пред'явила підозру, це є найбільшим здобутком. Але є одна проблема. Ця проблема в тому, що в ухвалах Печерського районного суду згадується особа 5, яка на той час була секретарем Харківської міської ради. І ми бачимо, що е, харківському міському голові Добкіну підозра пред'явлена. Підлеглим пана Допкіна, який готували проекти рішень, підозра пред'явлена. Єдина особа, якій чомусь не пред'явлена підозра, є секретар Харківської міської ради, тогочасний пан Кернес, який в подальшому став Харківською міською головою. І тут у нас в... виникає дуже багато запитань до Генеральної прокуратури України, чому так відбувається. Чому певним особам іде повідомлення про підозру? Чому певних осіб навіть знімають депутатську недоторканність, хоча це достатньо важка процедура. А одну особу в нас якось намагаються з цього процесу виключити. Проблема в тому, що не можна взяти і цю особу просто виключити, тому що тоді справа розвалиться і не буде покараний ніхто. Або мають бути покарані всі, і тоді має бути підозра Кернесу. Або справа розвалиться, і за те, що була роздіребанена харківська земля, не буде покараний ніхто. Ми сподіваємося, все таки, що і будемо домагатися того, щоб генеральна прокуратура була послідовна і всі винні понесли покарання. Дякую вам, пане Ігоре, за те, що ви до нас завітали. Знайшли час. Я нагадаю, що у нас в гостях був Ігор Черняк, депутат міськради від фракції Самопоміч заступник голови правління громадської організації Харківський антикорупційний центр. Ви дивилися програму відзеркалення на все добре.